Привіт, друзі! Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма «Кольорові сни». І ми її ведучі Людмила Іванівна. Та я, дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми будемо робити мене Оленко. Так, ми вже туловище зробили, Оленці, вчора, минулого разу, бачите? Тепер наше завдання – зробити голову. І приступаємо теж до роботи. Спочатку, як і минулого разу, робимо базову форму, яка називається книжка. Гинаємо навпіл квадрат. Потім ще раз гинаємо. Потім, малята, цей квадрат, який став менший, до себе беремо багатошаровою стороною. Бачите, тут багато таких кутів. Розвертаємо до себе. Зараз, малята, будемо відгинати нижній кут. Відгинаємо нижній кут. Ось так. Так. Відігнули. Тепер ще раз гинаємо. Ось так. Рівниною. Бачите, така виходить фігура. І згинаємо його всередину. Ось. Вийшла така фігура. Тепер цей нижній кут так само беремо і аналогічно згинаємо трішечки, тільки не до кінця. Бачите? Ось так зігнули. Намітили лінії. І давайте його зігнемо всередину. Ось так. Помітили лінії, тепер ми їх гинаємо всередину. Ось так. Бачите? Гинули, гинули всередину. Один. І цей, так само, який ми назовні помітили, теж гинаємо його всередину. Ось. Вийшла ось така фігура. Тепер перевертаємо іншою стороною цією до себе. І тепер, малята, оці кути згинаємо так само, рівниною, сюди до центру. Вийшла ось така фігура, малята. Тепер оцей верхній кут згинаємо від себе. Ось так. Ось. У нас вийшла голова нашої Ленки. Тепер нам треба приклеїти голову і туловище. Приклеюємо. Ось так, бачите? Зараз ми приклеїмо. А ми будемо розфарбовувати дівчинку, так, Людмила Іванівна? Будемо, зараз приклею, щоб малята зрозуміли, що це має бути. Ось, а тепер нам треба розмалювати. Намалювати що, Оленко? Так, так. Людмила Іванівна, нам треба дівчинці намалювати волосся, обличчя і одяг. Ну, зараз ми тебе й намалюємо. Ось.
малята! Таким чином можна зробити або чоловічка, або дівчинку з будь-якої казки. Малята, будь ласка, намалюйте мене, Оленко. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адресу, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець стане призик. Сюрпризик від нашої програми. Це іграшки та книжечки. Від додачі ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок. Спонсори нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!